Журнал Суперліги підготував для вас 10 найкращих ігрових моментів тижня. Розпочинаємо з комбінації донецьких тигрів, в результаті якої Олександр Липовий вбиває сирену і переправляє м'яч у кошик. На 9-му місці представник Зімбабве та івано-франківської Говерли Джуліан Мавунга, який добре розуміє, що таке робота над помилками, і реабілітовується за втрату чудовим блокшотом. Ще один зразок ефектної гри у захисті на 8-му місці демонструє хижий київський вовк Майкл Девіс, який завершує полювання на Кервіна Брістола безжальним блокшотом. 7-ма сходинка – це дуель двох капітанів, яку у феросплавника Олександра Рибалка стрімким ривком і видовищним данком виграє будівельник Артур Дроздов. На 6-му рядку випробовує кошик суперника на міцність форвард хіміка Ромео Тревіс. Він вривається до 3-секундної зони, отримує хороший пас і щосили вколочує згори за кілька секунд до завершення першої половини гри. Зразкове розуміння ігрової ситуації та бездоганне відчуття партнера – саме ці якості допомагають миколаївському захиснику Кшиштофу Шубарзі опинитися на 5-й позиції. Про свій асистентський хист на 4-му місці яскраво нагадує і плеймейкер Ферро Артем Буцький, приховану передачу якого на очки перетворює Андрій Малиш. Гравці маріупольського Азовмаша Дерік Лоу і Колмен Колінс виконують найпростішу баскетбольну комбінацію і з ефектним алей-упом застрибують на 3-тє місце. Центровий хіміка Станіслав Завадський все робить сам. Спочатку промахується, після чого миттєво виправляється підбиранням і красиво б'є згори, опиняючись на 2-й позиції. А найкращі цього разу – запорізькі творці сенсаційної перемоги. У визначальний момент матчу головний асистент Ферро Артем Буцький виконує перехоплення і дає приховану передачу на лідера запорізців з результативності Ентоні Маршала, який і ставить ефектну крапку в найкращому епізоді тижня від журналу «Суперліги».